Усім привіт, слава Україні! Сьогодні ми продовжуємо далі грати в гру «Острів». Гра про українське село 18 століття. Так, в сьогоднішньому відео ми будемо будувати школи. В принципі, можна школу покласти одну тут і другу коло церкви, щоб тут не класти або тут. Так, ще я хочу покласти, тут буде дві школи і дві ось тут. Одну школу я покладу, напевно, ось тут десь, або на цьому березі. А другу я покладу так, щоб люди з невеличкого цього хуторка могли навчатися і з цієї сторони. Вірніше, не люди, а діти. В школах будуть навчатися діти. Тому я її, напевно, покладу десь ось тут, бо я хочу навіть тут зробити невеличкий місточок, щоб люди могли переходити. Також я замітив, що торгівець з Деркачів, він пропонує мені, щоб я йому продавав яйця. Так як яєць у мене не дуже багато, верніше, їх багато, але їх в наявності лише 11 штук. Так як у мене дуже багато населення, вже ж 519 осіб, тому 3 курника справляються лише тільки з внутрішнім, скажімо так, споживанням. Продавати я не можу, тому я вирішив побудувати ще один курник, і напевно я покладу ось тут ще один курник. Може і ось тут я покладу. Тут я хочу покласти ще один свинарник, а також подумаю прокласти ще ось тут або ось тут невеличкий місточок, теж, щоб люди могли переходити. Тому що, напевно, ось тут я покладу, тому що я хочу, щоб більше громадян долучалися до роботи звідси. Бо цих людей я таки хочу лишити, щоб вони більше працювали на полях. Ще я ось тут добудую хатки. Бачите, що вже осінь. До речі, можете мене поздоровити. Так як я під кінець року, я уже в плюсах. Бачите, в тому місяці я був в мінусах, мінус 218. Я все не міг і не міг, у мене не виходило закінчити рік в плюс. З кожним роком все, скажімо так, менше і менше у мене було мінусів. Але все одно рік я закінчував, поза той раз було мінус 400, а цей раз мінус 200. А ось тепер я вийшов на плюс. Чому вийшов на плюс? Тому що дуже просто. Бачите, що по внутрішній економіці, так, ціну на ринку я оставив таку, як є. Ось бачите. Тобто закупівля 90%, продаж 110%. У цих 20% я виручаю собі в казну. Так, податок на житло я, в принципі, не збільшував, лишив 40%. Об'ясню чому. Тому що, якби оцим різноробам, їм дуже тяжко, бо, ну, скажімо, не дуже, але трохи тяжко заробляти, так як тут ці різнороби вже, я тут дуже сильно розбудувався, і вони тут у мене працюють і на ринку, вони працюють і в різних таких от свинарниках, курятниках, корівниках, тобто робота у них є, навіть тачкарні. А ці лишилися, скажімо так, без такої роботи постійної, скажімо так. І тому чоловіки, вони у нас получаються менше, так скажемо, працювали
на таких роботах важливих, от, наприклад, риболовля. А жінки робили на полях. Чоловіки долучалися, але їхній заробіток був тільки сезонний. Вони заробляли гроші тільки коли вони збирали наш урожай. Тому я вирішив покласти, ось бачите, такі сади. В садах тут у нас яблука, ці яблука я буду збирати. Так, побудуємо ще комору, десь, напевно, я так думаю, що десь отут. Побудуємо комору, в комору будемо зікладати яблука, які в нас тут вірус тут. Поки що ці сади молоді всього лише по 2 роки, тут нічого ще немає, ніяких яблук. Також ці яблука будуть постачатися на ось цей торгівельний склад. Тут ще яблука не указані. Бачимо, що з деркачів купець може заказати, дати мені заявку на купівлю яблук. Я можу оформити, але у мене 0 на складах і 0 на експорт. 0 у місті. Тобто яблук у мене дуже мало. У мене є сад з яблуками ось. Але, скажімо так, урожай вони дають не дуже великий, тому я взагалі думаю тут прибрати цей сад. А тут у мене абрикоси і вишні. Вишні всього лише один рік, абрикоси 10. Ну, ці сади, скажімо так, вони більше були направлені на внутрішній ринок. Я, тобто, теж не міг продавати. А тут я додавив сади, в яких я буду вирощувати яблука, збирати, тут покладу комору прямо на території ринку. І різнороби будуть мати більше роботи, тобто вони не тільки будуть переносити або перевозити оці ресурси там на виробництво, а також будуть, скажімо так, переміщати яблука спочатку на склад, а потім зі складу у наш торгівельний склад, і тут я буду продавати. В общем, такий-то план. І також я додавив ці сади, і також до них додавив робітників. І от ці робітники, вони вже роблять. Ось він тут живе, прямо коло роботи. І бачите, він вже має який-не-який статок. Тобто, жінка різнороб, а от Захар займається садом. Так як жінка має заробіток тільки коли потрібна праця різнороба, то чоловік заробляє, скажімо так, цілий рік, місяць у місяць він заробляє кошти. І таким чином у них завжди є якісь, скажімо так, заощадження, за які вони можуть проживати. І не треба постійно їм сплачувати якісь такі от, робити їм таку грошову допомогу. Грошова допомога також виплачується з нашого общого бюджету. Тому нам це поліпшує, скажімо там, так, нашу фінансову нашу таку структуру. Тобто не треба розкошелюватися на різні такі проблемні участки. Так. Ну і бачите, що рік закінчується, плюс 1000 у мене за рік вийшло. Наприклад, щоб мені покрити оцей мінус, мені треба 10 років, щоб кожен рік було плюс 1000. Тоді я за 10 років покрию свій розхід. Це дуже добре, тому що обично я закінчував рік, було у мене мінус 11 з копійками. Ну, в цей раз я вже закінчу мінус 10. Тобто я йду у плюси. А йду у плюси чому? Тому що я почав багато, бачите, і тканину вже продаю, і шкіру, і одяг, і теплий одяг навіть, і збрую. Це все я вже продаю. Закуповую вапно і закуповую залізо. Так як я замітив, що вапно, воно в основному добувається, може ви замічали. Ось я зараз вам покажу. Тут є, ось, так,
оце камінь, а вапно виглядить приблизно так же, тільки воно трошки окремо лежить. І я замітив, що вапна тут майже нема вже, я вже все вапно, яке було навколо моєї території, коло води, я вже все, скажімо так, зібрав. Значить, я буду зносити камінярню і вапно для виготовлення, ну, скажімо так, теплого одягу, чоботів, я буду закуповувати. Тобто, я вже оприділив, що я мусю закуповувати 100%. Я закуповую вапно, ось, наприклад, тут нема, а от тут є вапно. Я закуповую вапно і потім переробляю на різні, скажімо так, різні елементи і от виготовляю взуття, тобто я вапно закуповую по одній ціні, трошки танші, а взуття і теплий одяг я продаю по трошки дорожчій ціні. І так, таким образом я піднімаю свою економіку і іду в плюси. Також я підняв податок на землю, так як у мене тут землі багато, і можна піднімати статок, але піднімаємо до того моменту, поки, ну, скажімо так, наші мешканці не зрозуміють, що це задуже. Я поки що більше не піднімаю, мені вистачає, і плюси в мене вже є, тобто я тут нічого більше не роблю. От я зробив ще і сіть, я, в принципі, робив навіть і 1,60, то податок, то якби це, звісно, збільшує наш дохід валюти, але проблемно для наших мешканців, тому що у мешканців, от ми бачимо, у них є земля, у них є 80 одиниць монет, і якщо збільшувати, то у них буде просто не хватати грошей на прожиття. І нам знов-таки прийдеться виплачувати з нашої скарбнички кожному окремо в сім'ю якийсь, скажімо так, статок. А з другої сторони, це, в принципі, непогано. Якщо дивитися з другої сторони, то вони зразу собі шукають роботу, зразу біжуть на поля, тобто нема таких от непрацевлаштовано. Чому не працевлаштовано? Бо або немає роботи, або, наприклад, якщо є непрацевлаштовано, значить у них в сім'ї предостатньо грошей. Ну, тут ми бачимо, що чоловік робить на риболовлі, а дружина робить у саду. Тобто гроші у них є, бачите, вони, в принципі, на таких от роботах цілорокових, скажімо так, не сезонних. Цілий рік вони працюють на роботах. Тому я не повишаю податок на землю поки що, оставляю так. Нехай у моїх громадян трошки лишаться гроші, щоб вони мали заощадження, щоб вони собі могли купити і одяг, і речі. А ось податок на статки. Статки – це ті люди, які мають, скажімо так, файний заробіток. Обично ці люди, я замітив, оскільки я грав цю гру, от ми відси починали будувати, оце наш був такий кістяк, ми відси починали наше будівництво, тут наші перші мешканці заселялися. Оці мешканці і є у нас такі надприбуткові. Чому? Тому що вони вже давно живуть, вони вже давно знають, яка робота їм підходить, вони вже багато робіт поміняли, їм все підходить. Ти бачите, у них є великий статок. Тобто, люди не, скажімо так, не бідні. Тому на таких людей, от я на статок піднімаю до одиниці. Для того, щоб зібрати податок на статки. І бачите, податок на статки, скільки він приносить мені прибилі 646, ще листопад, 646, я думаю, що 600, більше 650 це буде за рік. Так, і ще таке податок на корчму. Корчма це
там, де люди тратять гроші, відпочивають, скажімо так, попивають горілочку, попивають медовушку, відпочивають після робочого дня. Тобто вони там тратять багато грошей. І ось на ці гроші я беру свій, скажімо так, процент, податок з тої корчми. Бачимо, що в корчмі ось статок дуже-дуже великий. Тобто люди, які живуть і працюють, до речі, вони живуть і працюють у корчмі, у них є великий статок. Тобто вони як теперішні бізнесмени. Мають такий бар і виручають гроші, скажімо, бачите? Ось. Тому я спеціально їм підняв податок на корчму побільше. Я, може, ще потім з часом ще більше підніму, але поки що я бачу, що я пішов плюси. Я поки що нічого не киваю. Ну, а ви, якщо будете грати, можете по своєму усмотренню дивитися, як ви там хочете. Так, до речі, всім скажу дякую за підписку, дякую за те, що підтримуєте, коментуєте мої відео. Я буду продовжувати. Після цієї гри я візьмуся за другу гру. Думаю, що вона вам теж сподобається. Вона вже стара, але, як на мене, вона дуже інтересна. Хоч вона і не дуже складна, але це пізніше. Поки що граємо в острів. Так. І ось ми бачимо, що саме більше плюсу в нашу казну приносить місцевий ринок. Чому місцевий ринок? Тому що так як оці громадяни трошки мають, бачите, мають своїх продуктів коло хати, бо у них є городи, вони збирають, продають. Скажімо так, ось бачите, в коморі у мене є працівниця, і вона тут закуповує, скажімо так, нашу городовину у мешканців наших за гроші, які ми виділяємо з нашого бюджету на закупівлю, а потім продаємо на ринках. А ось ці мешканці, вони не мають. Вони в основному різнороби, їм нема коли займатися коло хати домашніми справами, тому вони свій заробіток заробляють тільки, скажімо так, поза межами своєї хати. І вони більше витрачають на купівлю продуктів харчування. Ну, це зрозуміло. Тому саме найбільше прибутку нам дає місцевий ринок, але місцевий ринок і податки, і ось це все, ось, крім експорту, от якщо це все відняти, воно нам не покриває наші видатки, навіть не дивлячись на те, що ми в цьому році нічого не імпортували. Якщо ви у рік імпортуєте, то ви мусите розуміти, що от у мене баланс 1036 в цьому році, якщо б я закупив на 2000, імпортував якийсь товар, наприклад, теж вапно, то якщо б я імпортував на 2000, то у мене було б баланс на кінець року мінус 1000. Тобто ми ще не можемо покрити так, щоб, скажімо так, покрити наші всі розходи, бо заробітна плата дуже багато забирає. І ще би імпорт, і це би було вже 10 тисяч разом з місцевими закупівлями. На місцеві закупівлі ми видаємо 612. Тобто місцеве закупівля, то що я перше казав, що закуповуємо городовину у наших мешканців. Також для того, щоб вирівнювати ось цей дисбаланс, скажімо так, щоб бути завжди у плюсах, желательно робити побільше експорту. От саме експорт і імпорт – це дві головні частини, які ми мусимо, як на вагу. Спочатку, бачите, у мене плюс, тому що я нічого не імпортував, зато я багато експортував, тому у мене вийшов плюс.
Так, ну ось ми побудували вже і корівник. Ще будуємо один свинарник для того, щоб перетащити. Наприклад, корову. Наприклад, в цей корівник ми хочемо перетягнути корову. То вибираємо будь-який корівник, де у нас є корови. І перетаскуємо, скільки нам потрібно. Ось, наприклад, таким чином, бачите, беремо корову з цього корівника і ось таким чином перетягуємо. Нам показує такий показник, куди її перемістюють. Звісно, що корів зараз нема, бачите. Ось заходять корови, але їх зараз в наявності у середині корівника нема, тому що вони всі пасуться на от таких от полях, там де пар, де поле відпочиває, корови там пасуться, удобрюють його. А ми ось так перетягуємо їх, і ми бачимо, що у нас у корівнику є, з кожного корівника є декілька корів. Ось таким чином. Одну з того корівника, другу з цього корівника. Ось так ми переміщаємо корів. Хочу ще сказати, що не забувайте класти у кожному корівнику хоча б іще по одному бугайові. От якщо у вас є бугай, вкладіть його, типа от у корівник ви перетаскуєте корови і кладіть бугая для того, щоб вони там плодилися, щоб у вас більше було корів, щоб ви їх не купували, бо без бугая нічого не буде. Так, також кури так само переміщуються, лише у них трошки інакша процедура. Отут є таке вікно. Наприклад, якщо я ось побудував такий курник новий, якщо я хочу сюди перетягнути кури, то я вибираю любий курник. От бачите, тут є 26 молодих курчат і межа поголів'я 25 і панесучок. А тут у нас менше. Тобто от ми вибираємо, прописуємо, скільки нам треба, наприклад, 5 тих і 5 тих. І нажимаємо перемістити. Нажали. І тепер нам тут пише, укажіть, куди ви хочете. І ми указуємо сюди. Все. І робітник ось перемістив. Робітниця або робітник перемістив і вернувся на робоче місце. Бачите? Свині так само. Якщо от зараз побудують наші майстри свинарник, ми наймемо людей. І також таким чином отако беремо і перетягуємо, як корів ми перетягували, свиней у свинарник. Так, ось є у нас свинарник. Набираємо працівників. І коли у нас будуть, вони принесуть запаси корму. І ми перемістимо свиней. Що ж, давайте будемо таки переходити до будівництва наших шкіл. Зараз я після цього, як побудував свинарник, покладу зараз, напевно, ось тут школу. Давайте покладемо школу. Так, де у нас школа є? Освіта. Ось у нас тут є початкова школа. Так. Я завжди кладу школу і обкладаю її невеличким парканом. Зараз я вам покажу, як я роблю завжди. Це спеціально, щоб було файно, красиво. І також покладемо ще одну школу ось тут. Будують школи. Так, також я поставлю одну школу ось тут, як я і казав. Так, на березі, або ось тут. Або ось тут. Для цього нам треба вирубати дерева.
Так, зараз я поверну. Поверну, щоб було краще. Давайте ось так, напевно. Так, давайте ось так. Усе добре. І так, ось я будую школу, не вистачає трошки мені цвяхів. Тому що тут колись була у мене пилорама, лісопильня. Я, скажімо так, мені легше було постачати вугілля на ковальню, а тепер ця лісопильня трошки далеко, і постійно нашим ковалям приходиться підвозити вугілля. Нічого страшного, просто це займає деякий час. І замість того, щоб вони кували наші цвяхи, металеві предмети, частини, то вони витрачають свій час на, скажімо так, довоз вугілля. І таким чином вони, такий процес замедляється. Так, це нічого страшного. Ми зараз знайдемо тачкаря і попросимо його перемістити наше вугілля. Так. Візьмемо зі складу. У нас на складі є дуже багато вугілля. І перемістимо тачкою. Напишемо, що нам треба 3000 вугілля перемістити до коваля. Ось, так буде скорше. До речі, я тут починаю, верніше, навіть продовжую вже торгувати. Це вже не перший до мене от приїхають купці. От забрали чоботи, взуття і одяг. Я не пам'ятаю, що я ще тут клав. Ну, в общем, я уторгував. Подивимося. Бачите, я уторгував уже на початок року майже 1000. І я вже такий маю плюс на середині року. Я вже маю плюс 576. Так. Також вторгував я вугілля цьому же купцеві. Ну що ж, будемо продовжувати будувати. Я бачу, що і тут починають уже школу розбудовувати. Я думаю, що мені треба було, напевно, я зараз скорочу, скажімо так, металеві частини, щоб їх менше робили, а більше часу витрачали на цвяхи. Бо не вистачає нам часу на виготовлення. Школа стоїть, простаює, діти хочуть вчитися. Так, почекають поки що металеві частини. Зараз ми, після того, як побудуємо школу, покладемо тут місток, щоб могли ми наші яйця переносити до нашого торгівельного складу. На торгівельному складі кладемо яйця. Ось, кладемо ліміт у 1000. Чому у 1000? Тому що я хочу, щоб знов таки всі яйця не переносили на склад, і для населення яєць нема. Тобто заповню 1000, якщо ще не будуть брати, ось тоді вони будуть постачати на місцеві ринки. І ми будемо з цього получати якісь дивіденди. Є цвяхи. Ось бачите, вже цвяхи почали скорше виготовлюватися. Це дуже добре. Побудую ось тут конюшню, для того, щоб можна було, або це я зроблю ось на цьому місці. Ні, напевно, на цьому буде саме найкраще. Для того, щоб можна було коней
використовувати як для переміщення товару, скажімо так, для більш масового переміщення товару, бо розуміємо, що віз бере би набагато більше, ніж звичайна тачка. Так, до нас знову приїхали гості і хочуть нам продати горілку. Горілку нам обов'язково треба купувати для того, щоб робила наша корчма. Беремо 2000, це буде 200. А він хоче щось у нас придбати. Ну, продамо йому огірків 100 одиниць. Це всього лише 10. Також продамо картоплю. У нас є на складах всього лише 2000. Так, йому і продаємо 2000. І хоче борошна. Борошна продаємо 500. Ось так. І зараз ми будемо бачити, зможемо ми покрити наші розходи або ні. Так, є наша школа перша. Наймаємо тут учителя. Так, зараз будемо бачити. Ось є учитель Ярослав Дахно. Ярослав Дахно йде на роботу. Давайте подивимося, де він живе. Як до нього взагалі звертатися. Ага, у нього він тут переїхав, скажімо так, з другого селища. Тобто у нього нема родинної лінії. Бачите, у кожного, ну так, от старі люди, які тут живуть, ну не то, що старі, а мається на увазі такі, які давно тут спочатку живуть, у них уже є родословна, по якій ми можемо приділити, де вони живуть зараз в даний момент, де вони знаходяться. Ось бачите, ось тут є повний збір, хто де як живе, можна на кожного подивитися, де, які в нього статки. А також ці люди, які приїхали, от, виходить, жінка приїхала зі своїм татом, тато живе з ними, а ось цей Ярослав, він приїхав без своїх батьків, скажімо так. І він у нас буде тепер робити вчителем. У нас є один учень, це Федір Музика. Федір Музика. Так, подивимося, де він живе, знайти житло. Ось десь Федір живе. Ось Федір іде додому, до речі. Ось Федір іде додому після школи. Так, бачимо, що кораблі припливають і торгують з нами. Подивимося, що ми тут наробили. Бачите, імпорт мінус 200. Тобто ми з казни заплатили за нашу горілку, для того, щоб горілка йшла на базар наш, а з базара її мешканці, що живуть в корчмі, люди, сім'я, вони будуть купувати на базарі у себе, вони її будуть продавати. І з цього ми будемо мати налог. Так, але експорт у нас, експортували ми на 1251 одиницю, бачимо. Тобто ми оцим всім нашим економіку внутрішню, то ми покриваємо всі наші розходи. Це дуже добре. Головне, щоб це протрималося до кінця року, тому що якщо не протримається, дуже буде печально. Ми не покриємо наші розходи. Або покриємо, ну, не повністю. Так, хочу ще от показати таку проблему. Я ковалям виключив робити металеві частини, і у мене сталася деяка прикра така ситуація. Зараз ми її вирішимо. До речі, я заказав собі цвиків 500 одиниць для того, щоб розвантажити
нашу ковальню. Ось бачите, вже вози приїхали. Я ще раз проторгував. І яка у мене сталася прикра така, як я кажу, ситуація, тому що я не виготовляв металеві частини, і в теслярні майстри не мали металевих частин для того, щоб ремонтувати наші тачки. І тачки наші всі, скажімо так, їх треба ремонтувати, вони всі в неробочому состоянні. І знову таки ця цепочка за собою веде то, що у нас переповнені стали наші ферми. Бачите, яка біда. Навіть з поля не можуть забрати ось то, що лишилося на полях, бачите. Так що одна така маленька, скажімо так, ідея, яку би я хотів пришвидшити будівництво шкіл, призвела до того, що стала ціла цепочка поставок. Ось, ковалі не вікували запчастини, в теслярні не зробили, скажімо так, тачки. Тачки потрібні для того, щоб перевезти наші коноплі до нашої ткальні. Бачите, в ткальні нема конопель, не можуть постачати люди. Працівники несуть самі коноплі. І працівники от цього складу, а потім звідси переносять сюди. Бачите, от така от проблема. І це все за, скажімо так, почало одне одно триматися, і процес розтягнувся. Тут, що я хочу наголосити, тут це все взаємозв'язано, взаємозадіяно, так що не можна один ресурс відключив, перекинув все на друге. Це можна робити, але мусите бути впевнені в тому, що цей процес не пошкодить на другі процеси, скажімо так. І ось бачите, такі проблеми, що у мене все геть, скажімо так, стало із-за того, що я просто хотів зробити цвіків для того, щоб зробити школу. Ось так. І так, давайте зараз подивимося, що у нас ще один купець, і почнемо облаштовувати наші шкільне подвір'я. Так, борошно я поки що не маю на продаж. Картопля є, але я... це у нас балаклія. Так. Картопля. У нас поки що проблема, бо тачки у нас, як ми знаємо, ще не відремонтували. От тільки починають ремонтувати. Так. Ну, будемо торгувати то, що у нас є. Так, сушена риба поки що нема. Олій тільки 30. Одяг. Тканина, шкіра є 200. От торгуємо 200 тканини, металевих частин ні, одна одиниця збруї і мед. Ну, це все, що ми змогли вторгувати. То переходимо до облаштування нашої школи. От ми маємо школу нашу, беремо якийсь, скажімо так, файний паркан. І кладемо вхід до школи. Я, може, думаю, покласти ось такі широкі. Прямо ще було. Ось так от. Буде файно. Так, тепер кладемо файний парканчик. Не плетенку. Ось так. І ось так. Ще трошки. Ось так. І так, тут я трошки забагато зробив. Зараз я це приберу. Ось так.
Ось він є. Кладемо так. І ось так. Так, ось таке подвір'я. Я трошки включу, щоб це все помаліше рухалося, бо я не успіваю за усіма. Бачите, що вже повспливали у мене нові такі вказівники. Так, зараз ми до них доберемося. Дивіться, що я ще роблю на території школи. Я ще роблю такі, як зона відпочинку. Тобто, тут будуть відпочивати і як діти, ну, так і дорослі. Ось, ми кладемо ось такі лавочки, щоб діти мали де відпочивати. Так, також хочу покласти альтанку. Давайте покладемо ось таку квадратну. Давайте ось тут. Так, є. Так, також можна покласти дерева. Бачите, скільки вже у нас учнів. Так, дівчата, хлопці. Ось бачите, люди вже навіть почали тут відпочивати. Давайте покладемо дерева. Класти будемо такі дерева. Ось так. Скажемо, ну не фруктові, я мав на увазі. Покладемо звичайні дерева. Можемо навіть покласти от березку. Березка дуже файно росте. Так, покладемо їм дзвіницю. Можна шпаківню. Щоб було файно, файне подвір'я. Так, давайте ще покладемо кущик абрикоси. Ось, так, добре. Ну і давайте ще з цієї сторони щось придумаємо. Інтересне. Так. Тут також покладемо лавочки. Ось таким чином. Так. Щоб діти мали змогу поговорити, посидіти, відпочити. І покладемо їм тут якесь дерево. Давайте, давайте навіть кущ шипшини покладемо тут. Покладемо тут. Ось тут берізку. І можна посадити вишню. Давайте прямо на углу. Ось так. Клен. Давайте зробимо клен, щоб наші громадяни, люди і діти могли сидіти трошки в тіньочку. Ось. Ось таким чином ми побудували наше подвір'я. Зараз його розбудують. І потім з часом ми зможемо подивитися, які вони файні. В цьому відео це, напевно, ми не побачимо, бо деревам треба рости декілька років. А так, так я роблю зараз усюди. І так, побудував я ще тут школу. І зробив так, якби вона на території церкви. Поклав я тут капличку. До речі, капличку забув сказати. Тут є ще така от річ, як капличка. Вона у мене є одна поки що. Ось. На цвинтарі. Там, де люди можуть помолитися, щоб не йти. Там, наприклад, якщо
що церква, бачите, далеко від нашого цього основного хутора. Можна побудувати потім тут церкву або покласти каплички, наприклад, тут у центрі. Тут можна покласти десь між хатами, щоб люди могли собі помолитися, відпочити і з Богом рухатися далі. Так, тут я поклав смереки, також хочу покласти тут берізки. Ще б таки було б непогано в цій грі, якби зробили, знаєте, якби, як це пояснити, якби такі дорожки, щоб можна було їх самому прокладати. От, наприклад, було б файно, якби ми зробили, наприклад, ось тут, дорожку самі до каплички проклали, ну, щоб вона була така, щоб люди по ній могли йти, наприклад, там каміння або ще щось ось таке, от такого плану. Щоб не просто такі були, типу, просто сірі дорожки. Вони теж прикольні, мене все влаштовує, але просто от до прикрас, облаштування можна було ще додати декілька дерев, бачите, людина посадила смеречку. І можна було ще додати такі облаштування, доріжки різні. Ось, бачите, людина пішла у церкву молитися. Ось перехрестюється і приступає до молитви. Так. Добре. Давайте ще. Так, давайте ще покладемо тут. Ну, це самі дерева, бачите, тут проблем нема в такому варіанті, бо у людей тут самих дерева, вони самі їх садять. І щоб, ну, тут є в них, наприклад, нажимаємо, це вже вишня, оце вишня, у цих людей яблуня, тобто вони самі сажуть, тут автоматично, скажімо так, це стається. А все решта треба, скажімо так, самому вручну досаджувати дерева, прикраси, тут ніби є тінь, а ось такі от відкриті будинки, бачите, тут майже дерев немає, я трошки посадив, от вони вже підросли. Але все одно можна, можна їх, скажімо так, підсаджувати людям. От бачите, цим людям я на подвір'ї в них посадив абрикоси, бачите, яблуня, абрикоси, вишня. І ось, будь ласка, у них вже є абрикос. Так, статок. Даємо трошки їм грошей, бо люди тут не мають багато роботи, тому чоловік не працевлаштований. Олесь Аксенія, різнороб. Бачите, вже різноробів вже не потрібно, тому і грошей в них не стало. Будемо щось думати згодом, щоб тут їм за роботу придумати, щоб і зиму вони могли робити, чимось займатися, мати кошти і приносити нам прибуток. Що ж, рухаємося далі. Ну що, давайте розпочнемо будівництво нашої конюшні. Так, називається це, я так розумію, стійло. Ось. Стійло. Також хочу вас, вам верніше, зауважити. Ви бачите, у нас тут багато конюрів у свинарнику. Нам добре було б так само, щоб у нас було більше свиней. Свині дають потомство, а конюр це просто як для розплодника тримаємо. Тому конюрів можна пускати на забій. У нас їх тут, я бачу, дуже багато, ну просто дуже багато. Нам стільки не треба. Так, треба найняти працівників. Набираємо два працівника, а також замовляємо у них наші вози.
верніше, не у них, а у теслярні замовляємо вози. Так, беремо 3 працівника на роботу і 3 вози. Ага, так. Ось у нас стайня, я її пропустив. Стайня – це те місце, де будуть, скажімо так, тримати наших коней. Так, де б її краще покласти? Тут усюди все зайнято місце. Так. Ось, можна попробувати. Ось, чудово. Ось так. Ми покладемо, зробимо нашу стайню. Так, ну що, будівництво нашої стайні я вже завершив. Коней ми вже сюди придбаємо в наступному відео. Бо це відео буде дуже довге. В слідуючому відео ми купимо коней, зробимо наші вози. І будемо пробувати переміщати наші, скажімо так, ресурси вже возами. Це так буде набагато швидше, дешевше і краще. Так. Ну, напевно, на сьогодні все. Зустрінемося в слідуючий раз. Також будемо розбудовувати і ось тут невеличку інфраструктуру. Може, я ще тут добавлю навіть поле. Ще треба назбирати цвиків, щоб покласти ось тут мостик. Бачимо, що кур настільки багато, що тушки навіть уже і не беруть, бо вже ж забагато. Добре, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Лишайте свої коментарі. Дякую, що підписуєтеся. Дякую, що реагуєте на мої відео. Також заходіть на групу Facebook «Прикарпатські громади». Ну що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.